Як убезпечити дітей і краще підготуватися до зими? Як найскоріше реалізувати проєкт громадського бюджету і замінити старі сміттєві баки? Відповіді на ці та інші питання шукали сьогодні на засіданні ради школи номер 3. Її завдання – максимально залучати всі існуючі в місті можливості для покращення умов навчання в школі. Треба відходити від того поняття, що директор сказав, має так бути. Ні, директор – це адміністратор, менеджер, який є зв'язуючим дзвіном між учнями, вчителями і державою. А саме вирішення питань повинно бути демократичним шляхом, коли приймають рішення всі учасники процесу. До складу ради входять представники батьків, вчителів, громадськості. Разом із дорослими важливі для школи питання вирішують і учні. Я просто дуже активний член нашої школи, і тому мене сюди покликали, тому що я дуже ініціативна і хороша дитина. Я надіюся на те, що ця рада зробить так, щоб діти, коли йшли до школи, казали: «Ура, круто, ми йдемо до школи». Цього разу на засідання ради прийшов перший заступник міського голови Олександр Маркушин. Спілкування з представниками влади дозволяє одразу вирішувати питання, розвіювати чутки і краще розуміти один одного. В цьому році дороблять і закінчать спортивну залу, а в наступному році однозначно буде утеплення цієї школи, буде освітлення проєкт. Такі два глобальних проєкти ми обов'язково в третій школі зробимо. Про яке освітлення йде мова? Освітлення внутрішнє школи тут перероблять будуть і зовнішнє освітлення школи. Рада школи номер 3 була створена на початку жовтня, але попри такий короткий час вже можна говорити про її ефективність. Дуже багато чого ми зробили разом. Зараз завдяки співпраці батьків, громадських діячів, за цей період в 3 місяці, в сумарному, ми десь близько 600-700 тисяч гривень, могла так сказати, в загальному еквіваленті притягнули до школи. Вирішили багато питань щодо облаштування школи, щодо постачання якихось матеріалів до школи. Тобто досить велика кількість питань вирішується саме якраз об'єднанням. В одному мені було б дуже важко. Приклад школи номер 3 підхоплюють інші навчальні заклади. До кінця року такі ради мають запрацювати у всіх школах Ірпеня. На сьогоднішній день повноцінно функціонують у нас рада школи, 17-та школа, і в них купа пропозицій, вони абсолютно постійно з нами на зв'язку, у нас така дуже гарна співпраця йде. Сьогодні ми зустрічаємося в 3-й школі, також створена рада, вона наприкінці вересня. На 26 листопада планується створення ради в 1-й школі, і на 29 листопада планується створення ради школи в 2-й. У свою чергу Олександр Маркушин запевнив, що місцева влада робитиме все можливе, аби рішення таких рад були реалізовані. У кожній школі створюємо окрему локальну таку раду по вирішенню проблем цієї самперед школи. І влада буде завжди приходити і приймати максимальну участь. Будемо прислуховуватися до проблематики школи, обговорювати і виносити всі пропозиції на бюджетну комісію, на сесію міської ради. Однозначно все, що вирішимо тут, що заплануємо, в наступному році зробимо.